Дорогі друзі, доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні! А сьогодні ми починаємо роботу нашої секції в межах роботи серпневої конференції, яка у нас є основою для початку нового року. Зазвичай наша серпнева конференція асоціюється зі святом підготовки до навчального року. А в цьому році ми маємо особливі умови і ми маємо проводити нашу серпневу конференцію в умовах воєнного стану, без зайвих емоцій та зосереджено. Дозвольте мені представити вам всіх учасників сьогоднішньої конференції. Це мене звуть Вітренко Андрій, я перший заступник міністра освіти і науки України. Юлія Миколаївна Гришина, народний депутат, голова підкомітету з питань вищої освіти. Вітаю всіх. Максим Георгійович Луцький, ректор Національного авіаційного університету. Доброго дня. Андрій Петрович Бутенко, голова Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Доброго дня, колеги. І Корж Віктор Петрович, голова товариства «Динамо», віце-президент Олімпійського комітету. Доброго дня всім. Тож, дозвольте розпочати сьогоднішню нашу панель, яка має назву «Виклики та перспективи вищої освіти в умовах воєнного стану». Як ви чудово знаєте, вища освіта з 24 лютого цього року, як і вся країна, функціонує в дуже екстремальних умовах. І ці умови, скажімо так, вимагають від нас зосередитися на тих завданнях, що мають, які ми отримали в спадок. Вони потребують свого логічного завершення і поєднати їх з актуальними завданнями, які спричинені війною, і тими завданнями, які визначать перспективу функціонування системи вищої освіти. Треба переповнити? На землі є у нас? Ні, поки що немає. А, немає? Не втрачають сьогодні актуальності завдання, визначене стратегією розвитку вищої освіти, яка була схвалена урядом України напередодні війни. Але ж для примноження потенціалу вищої освіти і національної системи її нам необхідно забезпечити інноваційний характер її розвитку. Що ж ми маємо зробити? Ми маємо зробити управління в системі вищої освіти ефективним, а вища освіта соціально відповідальним. Сформувати довіру громадян, держави та бізнесу до освітньої, наукової та інноваційної діяльності закладів вищої освіти. Забезпечити належну якість освітньої наукової діяльності. Зробити наші заклади вищої освіти України привабливими для навчання та академічної кар'єри. Забезпечити інтернаціоналізацію вищої освіти. Для досягнення визначених цілей необхідно зробити певні кроки, які б ми визначили як наступні. Це вдосконалення системи управління вищою освітою, гармонізація структури вищої освіти України відповідно до зобов'язань і тої честі, які ми отримали як кандидат на вступ до Євросоюзу, забезпечити розбудову доступної інфраструктури закладів вищої освіти та вдосконалити системи її фінансування, розширити діяльність закладів вищої освіти шляхом надання освітніх послуг в сфері освіти дорослих та інноваційній сфері, розширити зв'язки між наукою, освітою та реальним сектором економіки, забезпечити інтеграцію до освітнього наукового простору, створити підґрунтя для подальшої трансформації вищої освіти і створити підґрунтя для того, щоб національна система вищої освіти України зайняла чільне місце в системі освіт Європейського Союзу. Досягнення зазначених цілей дозволить нам вирішити наступні проблеми. Зокрема, це неефективне управління та використання ресурсів, брак відкритості закладів вищої освіти, низьку спроможність продукувати корисну інтелектуальну продукцію та принципово протидіяти проявам корупції та академічної недоброчесності. Дозволить забезпечити належну рівень доступності вищої освіти, а також вирішити проблематику, яка дуже важлива для всіх наших колег, науково-педагогічних працівників,
Це неконкурентна заробітна плата та умови праці працівників. В цілому, система вищої освіти України продемонструвала великий адаптивний потенціал під час вимушеного переходу на дистанційні інноваційні технології навчання. Разом з тим, обмежені можливості IT-інфраструктури багатьох закладів освіти та незадовільний рівень цифрової компетентності наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників не дозволили забезпечити освітній процес в умовах дистанційного навчання на достатньому рівні його якості. Тому необхідно прискорити розвиток ефективних цифрових освітніх екосистем, розвиток цифрових умінь, навичок, компетентності для цифрової трансформації. Це дуже важливе завдання вищої освіти вже сьогодні. Окремо хочу згадати про те, що надання Європейської Ради України статусу кандидата на вступ до ЄС передбачає всеохоплюючу трансформацію всіх сфер суспільного життя в короткостроковій перспективі. Тому в контексті інтеграції до Європейського Союзу актуальності набувають наступні напрями. Це реформування та модернізація мережі вищої освіти, сприяння зближенню у сфері вищої освіти в рамках Болонського процесу, підвищення якості та важливості і значення вищої освіти в українському суспільстві, розширення можливостей закладів вищої освіти в сфері їх управлінської автономії, активізація мобільності студентів, наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників. Разом з тим, сьогодні першочергові відповіді потребують ті питання, які були поставлені нам воєнним станом та безглуздою агресією Російської Федерації в Україні. Важливим є питання відновлення і розвитку інфраструктури закладів вищої освіти, що зазнали руйнувань та пошкоджень внаслідок збройної агресії. Не менш актуальним є питання відновлення і розвитку кадрового потенціалу, адже велика кількість наших колег, конкурентноздатних наукових та науково-педагогічних працівників, на жаль, вимушені були покинути Україну та виїхати за кордон. І деякі з них, на жаль, відповідно до проведених нами досліджень, втратили зв'язок зі своїми закладами вищої освіти. Функціонування системи вищої освіти в умовах обмеженого фінансування через зменшення обсягів бюджетного фінансування у зв'язку з руйнацією економіки – це також один з викликів, який нам представив воєнний стан. Окремо хочу згадати, що необхідно налагодити ефективну роботу з переміщеними закладами вищої освіти та надавати їм всебічну підтримку в їх освітній та науковій діяльності. Шановні колеги, найголовнішим і найважливішим на сьогодні завданням є забезпечення безпеки освітнього процесу в новому навчальному році з урахуванням всіх можливих загроз, які спричинені воєнним станом. Звертаю увагу, що Міністерство освіти і науки України, як центральний і головний орган виконавчої влади в сфері освіти і науки, рекомендувало провадити освітній процес закладом вищої і фахової передвищої освіти максимально наближено до традиційного формату, але з урахуванням обмежень воєнного часу та забезпечення безпеки всіх учасників освітнього процесу. Передбачаємо, що поряд з традиційним офлайн-навчанням значна доля освітнього процесу буде припадати на змішаний формат, тобто очний, з використанням дистанційних методів навчання. В окремих випадках ми рекомендуємо дистанційний формат, але все ж це ви знаєте, тому що ми розсилали свої рекомендації, і ви їм чудово слідуєте. Нагадаю, що відповідно до спеціальних законів заклади вищої фахової передвищої освіти є автономними та самоврядними. Тому рішення щодо початку навчального процесу приймає кожен заклад освіти самостійно. Разом з тим, керівник кожного закладу вищої освіти, приймаючи дане рішення, має враховувати наступне. Провадження освітнього процесу заочною формою навчання у приміщеннях закладу освіти в традиційному або змішаному форматі погоджується з обласними Київською міською військовою адміністрацією. Проведення освітнього процесу в традиційному форматі, а також
видів навчальних занять або виконання окремих освітніх компонентів, які не можуть бути ефективно та якісно проведені в дистанційному форматі або з міркувань безпеки, може бути організовано на базі інших закладів освіти, в тому числі в інших регіонах за попередньою домовленістю. Міністерство готове надати підтримку для організації такого формату освітнього процесу, зокрема переміщеним закладам вищої освіти. Наступне. Провадження освітнього процесу в традиційному або змішаному форматах в приміщеннях закладів освіти або його окремому корпусі має здійснюватися в межах розрахункової місткості захисних споруд, які можуть бути використані для укриття учасників освітнього процесу в разі надходження сигналу «повітряна тривога» або в разі надходження інших відповідних сигналів оповіщення. Також повинна враховуватися місткість споруд цивільного захисту, які можуть бути використані мешканцями гуртожитків, які фактично будуть проживати в них. Окремо нагадаю, що має забезпечуватися безумовне переривання освітнього процесу в приміщенні закладу освіти у разі надходження сигналу «повітряна тривога» або інших відповідних сигналів оповіщення. Шановні колеги, сьогодні ми хочемо з вами обговорити згадані питання для усвідомлення відповідальності за безпеку учасників освітнього процесу, забезпечення успішності виконання запланованих завдань і пошуку ефективних шляхів досягнення поставлених цілей. Друзі, я хотів би вам нагадати, що ви можете задавати нам питання. Я буду дуже просити питання свої спрямовувати в загальний чат. Скажімо так, ви маєте представитися, хто ви є, який заклад освіти представляєте, і потім написати своє питання. Якщо у нас вистачить часу, ми будемо надавати відповідь онлайн. Якщо ж часу не вистачить, ми зберемо всі ваші питання та обов'язково їх висвітлимо безпосередньо в рекомендаційному листі Міністерства освіти і науки, яке ми будемо розсилати всім закладам освіти за результатом моєї роботи сьогоднішньої нашої серпневої конференції. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні! І передаю слово Юлії Миколаївні Гришиній. Прошу, Юлія Миколаївна. Дякую, Андрію Олександровичу. Колеги, я вітаю всіх, всю ту величезну кількість освітян і не тільки освітян, які зараз долучилися до нашої традиційної серпневої конференції, і шостий місяць в Україні триває війна. Не дивлячись на це, вся система освіти працює. І я ще раз хочу відзначити, я скрізь це відзначаю, що не було жодного дня, коли б система освіти припинила свою роботу з того моменту, як розпочалася війна. Тому я дякую кожному освітяну, я дякую всім тут присутнім, я дякую всій системі освіти, кожному освітяну, який працював на нашому освітянському фронті. І загалом ми сьогодні маємо такі результати, що у нас активно зараз триває вступна кампанія, і ми реагуємо всі разом, всі гілки влади на сьогодні абсолютно об'єднані. Ми відклали всі політичні питання, ми відклали всі проблеми, які раніше нас дуже хвилювали. Зараз у нас зовсім інше життя, ми всі об'єднані. Законодавча влада, виконавча влада, місцева влада. Ми всі працюємо кожного дня разом. І це величезна цінність, що система освіти змогла так об'єднатися. І зараз в умовах війни підставляємо плече один одному і працюємо всі разом, і маємо наслідки, що на сьогодні і протягом всієї системи, всієї війни система освіти працювала, працює зараз і буде працювати надалі. Якщо можна включити презентацію, я коротко пройдуся по наших основних моментах, на що б я хотіла зараз звернути увагу. Перше, у мене тема моєї доповіді «Виклики та перспективи в умовах воєнного стану». Я зверну вашу увагу на ті основні моменти, про які хотіла б сьогодні окремо на них наголосити. Отже, які проблеми виникли у нас одразу в перші дні війни, і з чим нам одразу ми були вимушені працювати, і що я хочу звернути увагу, що нам вдалося всім разом з вами. Перше питання, проблема, яка в нас виникла, це масово в перші дні війни наші діти, школярі, студенти, викладачі,
масово змінювали місце перебування. І, звичайно, в нас виникла проблема, коли нам потрібно було продовжувати навчальний процес в таких умовах. Я хочу сказати, що активно працювало міністерство, активно працювали університети тим чином, що ми забезпечили можливість переміщатися нашим студентам і долучатися до навчального процесу в інших університетах. Це робилося дуже швидко, робилося дуже в дружній обстановці. Ми дійсно спостерігали, я сама їздила по багатьох регіонах і спостерігала, як дружньо зустрічали університети студентів і викладачів з зони, де ведуться активні бойові дії, долучали їх до навчального процесу, не піднімалися жодні там питання, проблеми. Всі казали про те, що проблеми ми будемо обговорювати потім. Зараз ми їх вирішуємо. За це я дуже дякую всім університетам, які відкрили свої двері і підтримали наших студентів, і які тимчасово були вимушені змінювати місце навчання і проживання і наших викладачів. І, звичайно, ми одразу зрозуміли, що нам потрібно змінювати систему вступу до закладів вищої освіти, оскільки ми з перших днів війни почали розуміти, що ми не зможемо використати ту зрозумілу для нас систему зовнішнього незалежного оцінювання в умовах воєнного стану. Які рішення цих проблем ми прийняли одразу ж на перших же етапах? Отже, перше, Верховна Рада України в такому достатньо швидкому режимі було прийнято закон України про встановлення державних гарантій в умовах воєнного стану. Якщо можна презентацію, щоб вона за мною встигала. Було прийнято закон про державні гарантії, і основною метою цього закону було забезпечити захист всім нашим учасникам освітнього процесу і щодо того, щоб вони не втратили місця роботи і місце навчання, щоб вони забезпечені були дистанційною формою навчання якнайбільш безпечною в тих умовах. І зробити все для того, щоб гарантувати нашим освітянам збереження оплати праці і отримання студентами всіх виплат, які вони могли отримувати. Це були соціальні стипендії, академічні стипендії. Цей закон було прийнято теж на початку війни. Друге, що було прийнято, це був прийнятий закон, який спростив систему зовнішнього незалежного оцінювання. Такий був достатньо складний виклик для нас всіх. Коли ми прийняли цей закон, тут навіть така була ситуація, що закон було прийняти не так складно, як потім виконати цей закон. Да, от посміхається Андрій Олександрович, нам наша була така задача, що нам потрібно було дуже швидко розробити нову систему, яка, то що ви пам'ятаєте, всі освітяни зараз дивляться, як довго ми створювали систему зовнішнього незалежного оцінювання, як довго ми її удосконалювали. І тут стояв виклик, була задача за найкоротший час розробити таку систему, яка б замінила ЗНО, і яка б змогла спрацювати в умовах війни, яка б змогла забезпечити безпечні умови складання національного мультипредметного тесту, і ще й третій виклик, який був забезпечити можливість складання його для тих наших студентів, які знаходились за кордоном. І ці три задачі потрібно було вирішити швидко, і це було зроблено, це було непросто, але ми це зробили. Я хочу сказати, що за цей такий дуже короткий термін ми змогли розробити цілих три типи незалежного оцінювання. Перший – це національний мультипредметний тест, друге – це магістерський тест навчальної компетентності та магістерський комплексний тест. І зараз у нас успішно триває вже друга сесія, спеціальна сесія складання національного мультипредметного тесту. Я хочу сказати, що явка на основному сесію склала майже 90% від тих, хто зареєструвався, і це неймовірний результат, який ми навіть не очікували. Тому дякую всім, хто був долучений. Головне, дякую нашим абітурієнтам, які все-таки складають у нас в Україні національний мультипредметний тест, складають вступні творчі іспити там, де не потрібен тест на тих спеціальностях, і роблять це для того, щоб вступити в українські заклади вищої освіти. Для нас це на сьогодні одна із основних завдань для всіх гілок влади – зробити так, щоб зберегти український інтелектуальний потенціал –
і надати можливість нашим абітурієнтам навчатися в українських закладах освіти. І ще хочу сказати, що нас виникла одразу, коли ми зрозуміли, що в нас є тимчасово окуповані території, що в нас є території, де зараз активні бойові дії, ми зрозуміли, що нам потрібно витягувати наших дітей звідти. Потрібно теж було придумувати нові варіанти, як це робити, і у нас виникла така ініціатива з Тимофієм Мілованом, яку підтримало одразу Міністерство освіти, попросити, звернутися, залучити наші приватні заклади вищої освіти до вступної кампанії і надати можливість дітям з тимчасово окупованих територій, які не можуть зараз виїхати з цих територій, оскільки ми знаємо, що там зараз складна ситуація, надати їм можливість безкоштовно навчатися в українських університетах приватних. І дозволити забезпечити можливість дистанційного вступу, дистанційної освіти, безкоштовного проживання в гуртожитках, поки коли ми потім їх заберемо, вирвемо їх з тимчасово окупованих територій. Тому що зараз ми боремося за кожного нашого абітурієнта. Я хочу подякувати всім. У нас майже 30 приватних закладів вищої освіти, не дивлячись на дуже скрутну фінансову ситуацію, в якій приватники сьогодні знаходяться, майже 30 закладів освіти відгукнулися. І зараз провели вступну кампанію. Я вже декілька відвідувала, була в Одесі, Міжнародний гуманітарний університет. В Києві зараз ось поїду Європейський університет, Міжнародна академія управління персоналом. Всім дякую, хто долучився. І дійсно на сьогодні набирають дітей з Херсонської області, Запорізької області, з Харківської області, які зараз не можуть виїхати, знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Я вам дуже дякую. Це яскравий приклад того, як ми всі допомагаємо безпосередньо Україні, не дивлячись на те, як би складу нам на сьогодні не було, і працюємо разом. Коротко про те, які проблеми зараз в нас є. Чи можна презентацію? Дякую. Перша проблема, яку ми всі спостерігаємо, і кожного дня вона тільки, на жаль, ця проблема набирає більших обертів, це пошкодження освітньої інфраструктури. На жаль, у нас є особливо яскравий в негативному сенсі приклад, це Харківська область, Харків і Харківська область, Миколаїв і Миколаївська область, коли ми втрачаємо нашу інфраструктуру. І це той виклик, з яким ми теж зараз повинні знаходити вихід з цієї ситуації. На жаль, ми втрачаємо нашу інфраструктуру і лабораторії, і те, що ми будували багато років. Така ситуація є, і ми будемо цю проблему вирішуємо її вже зараз. Звичайно, ми розуміємо, що в нас складна ситуація з фінансуванням, у нас є дефіцит коштів для фінансування закладів вищої освіти. Ну і, звичайно, ми маємо ту проблему, що в нас на сьогодні застаріла система управління фінансами закладами вищої освіти. Ми її констатуємо вже декілька років. У нас вже підготовлені і в комітеті, і міністерством розроблені законопроекти, які передбачають зміни до цієї системи. І зараз, в умовах війни, ця проблема особливо яскраво перед нами проявилася. І вже зараз ми цю проблему вирішимо, її в достатньо максимально швидкому темпі, тому що часу в нас немає. Отже, які варіанти вирішення тих проблем, які, звичайно, проблем, хочу сказати, що в нас набагато більше сьогодні. Я зараз розповіла про ті, які, ну так, найбільш глобальні, думаю, що колеги, які далі будуть говорити, вони вже будуть говорити про більш детальні, я говорю про більш глобальні проблеми, які на сьогодні в нас є. Ті варіанти вирішення, які вже сьогодні, над якими ми вже працюємо, нас чекає, звичайно, ми всі розуміємо, що в нас буде нова освітня мережа закладів вищої освіти. Внаслідок пошкодження, внаслідок того, що ми дещо втратили контингент, все це вплине на те, що ми будемо мати нову освітню мережу. Ми з вами всі констатували те, що в нас забагато було закладів вищої освіти в Україні, і зараз у нас буде нова мережа, і ми над нею вже працюємо, і причини вже цього я вже назвала, ми всі їх з вами розуміємо.
змінюємо, будемо змінювати організаційно-правову форму всіх університетів, тому що така організаційно-правова форма, як бюджетна установа, на сьогодні не дає можливість повноцінно розвиватися університетам. Нам потрібно давати більше фінансової свободи, мати можливість продукувати науку, результати наукової діяльності, заробляти на цьому і розширяти можливості закладам освіти для того, щоб вони мали можливість заробляти кошти самостійно, збільшувати кількість платних послуг освіти, які ми можемо надавати, тобто робити все для того, щоб кожен університет ставав такою структурою, яка може не тільки навчати, а й продукувати певну продукцію освітню, наукову, заробляти кошти, оскільки у нас зараз і коштів не вистачить фінансувати в такому режимі, як раніше, заклади вищої освіти і надавати більше можливостей самим університетам, щоб заробляти кошти. Правильно, Андрій Олександрович? Безумовно. Так, тому що це європейська система, і тільки на фінансуванні державному ми далеко не вийдемо, будемо продукувати самі нові послуги і заробляти на них. Ну, звичайно, створення нових механізмів залучення коштів, все це теж над цим працюємо в нових законопроєктах. І бізнес як повноцінний учасник освітнього процесу та партнер ЗВО. У нас вже багато університетів на сьогодні працюють тісно з бізнесом. Ми всі розуміємо, що освіта для освіти нікому не потрібна. Освіта повинна працювати для працевлаштування, для підготовки якісних кадрів, які потім можуть знаходити роботу. І безпосередньо бізнес нам потрібно обов'язково залучати навчальний процес і у формі консультаційній, залучення до викладацької діяльності, і у формі фінансової допомоги, фінансування лабораторій, підтримки науково-технічної бази. Все це те, що нам потрібно робити на сьогодні, і робити, давати фінансові можливості університетам використовувати цю фінансову допомогу, яку від бізнесу ми можемо отримувати. Колеги, якщо дуже коротко, то в мене все. Ще раз дякую всім, хто долучився, і хочу сказати. І хочу сказати, що освіта була, є і буде в Україні, і все буде освіта. Шановні колеги, я дуже прошу, ми просто чуємо ваші приватні розмови, тому зверніть, будь ласка, трохи увагу. Трохи на них відволікаємось. Да, да. І трохи на них відволікаємось. Це адміністратору, мабуть, потрібно вимкнути мікрофони. Шановні колеги, дякую, Юлія Миколаївна, за вашу чудову презентацію, за чудовий виступ. Ви нам надали напрями там, де ми маємо працювати. От, будемо завжди розраховувати на підтримку комітету, бо такої синергії комітету і міністерства, яка є зараз, ну це, наскільки мені відомо, в історії України жодного разу ще не було. Так. Я вам дякую за це, бо ви є драйвером саме в питаннях вищої освіти, і співпраця з вами є дуже комфортною і досить ефективною. Дякую. Шановні колеги, перш ніж передати слово наступному нашому спікеру, я хотів би звернути вашу увагу на той ролик, який показується на екрані поза нашими спинами. Там ви зможете побачити, скажімо так, на жаль, ті пошкоджені будівлі в багатьох містах України, що зробили ці негідники з системою вищої освіти України. Ми впевнені, що ми все відбудуємо, але цього їм жодним чином не вибачимо. Адже вони б'ють по самому чутливому для українців, це по їх знаннях і по їх інноваційному потенціалу.
І перш ніж передати слово наступному учаснику, я хочу сказати, що ми зробимо зараз трошки такий формат. Запросимо до слова Андрія Петровича Бутенко, який нам розповість про виклики, які у період воєнного часу для оцінювання якості і взагалі для якості вищої освіти в Україні. Потім надамо слово Віктору Петровичу і попросимо Максима Георгійовича Луцького розповісти нам, як заклади вищої освіти зараз долають всі ці виклики і як у якості господаря тим так завершити нашу панель. Андрій Петрович, прошу вас до слова. Дякую вам. Дякую, Андрій Олександровичу. Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути сьогодні з вами. Як вже сказав на початку Андрій Олександрович, вперше, мабуть, за всю історію серпневих конференцій вона звучить такими, скажімо так, інколи сумними нотками. Але давайте дивитися в перспективи, але й згадувати, що ми вже зробили, і планувати майбутнє, тому що ми змушені, ми повинні робити нашу освіту кращою. Я собі дозволю сказати сьогодні декілька слів про ті виклики, які є перед забезпеченням якості вищої освіти. Ми, мабуть, за ці 6 місяців зіткнулися з проблемами, з якими не штовхувалась переважно більшість країн за останні 7 десятиліть. І від того, які рішення будуть прийняті управлінцями на всіх рівнях, від того, які рішення приймуть зараз освітні колективи, буде залишить майбутнє нашої освіти. Я думаю, що серед всіх присутніх на цій конференції не знайдеться людина, яка не знає тезу про те, що саме освіта будує фундамент майбутнього нації. Від помилок в освіті можуть випасти цілі покоління в розвитку країни. Ми не мусимо цього допустити. Тому якість вищої освіти, якість освіти в цілому – надзвичайно важлива проблема, і давайте про неї сьогодні поговоримо. Я б хотів згадати декілька етапів роботи Національного агентства, починаючи з 24 лютого, з моменту широкомасштабного наступу Російської Федерації. Завдяки спільній позиції уряду України, Міністерства освіти і Національному агентству, буквально в перші тижні повномасштабної агресії, нам вдалося підготувати і оприлюднити постанову Кабінету міністрів 295, яку підтримав уряд, яка дозволила більш гнучко підійти до процесів акредитації, забезпечення якості вищої освіти і таким чином закінчити освітні процеси. Я принагідно хотів би подякувати всім освітнім колективам, які мобілізувалися і швидко закінчили всі необхідні процеси. Разом з тим, мені б хотілося щиро подякувати експертам Національного агентства, членам галузевих експертних рад за те, що вони продовжили, незважаючи на всі виклики, необхідність переміщувати свої університети, необхідність вирішувати сімейні проблеми, завершили ті акредитаційні експертизи, які вже були розпочаті до війни. Хочу наголосити, що частина з них вже на той момент знаходилась у лавах Збройних сил, Національної гвардії чи територіальної оборони України, але процеси продовжувалися. Це було надзвичайно важливо. І таким чином нам вдалося закінчити 136 експертиз повноцінно, які були розпочаті до війни. Заклади отримали повноцінні висновки, вони отримали повноцінні рекомендації, як покращити свої освітні програми. Разом з тим заклади мобілізувалися і підготували 543 пакети документів, які свідчили про їх належний самоаналіз своїх освітніх програм. 677 рішень Національне агентство ухвалило по постанові 295, тобто за спрощеною процедурою, і таким чином завершила заплановані закладом процеси зовнішнього забезпечення якості вищої освіти. Виникає логічне питання, а навіщо все це було? Навіщо ми просили заклади в цей важкий час закінчувати ці процеси? Навіщо ми відволікали людей закінчувати експертизи? В ті дні лунало багато думок і тривали дискусії, чи взагалі потрібна акредитація в цей складний час. Ми в довгих дискусіях, порадах і вирішили, що необхідно. Необхідно, обов'язково. Перш за все, з точки зору юридичної, тому що законодавство України не передбачає іншого можливості закінчити освітній процес, чим випуск студентів з акредитованих програм. Разом з тим виникала інша процедура, інша, вибачте, проблема. Це необхідність збереження тяглості внутрішніх систем забезпечення якості вищої освіти в університетах. Я дозволю собі повернутися до цієї думки трошки пізніше. Крім того, що Національне агентство продовжувало процедури забезпечення якості вищої освіти і аналізу освітніх програм,
нам вдалося продовжити роботу і запустити, розгорнути нову процедуру формування разових спеціалізованих рад із захисту доктора філософії. Разом із Міністерством освіти, Комітетом Верховної Ради ми працювали над цією процедурою декілька років, і фіналізація припала вже на такий буремний час. Ця процедура дозволила зменшити бюрократизм, зробила процедуру захисту більш публічною, а головне, вона стала тим логічним закінченням переходу остаточного України від підготовки кандидатів наук до підготовки докторів філософії. Це не просто перейменування, це зовсім інший освітній рівень, а саме освітньо-науковий рівень, а не лише освітній. Це дуже важливий момент у подальших євроінтеграційних прагненнях України і української освіти. Звичайно, в питаннях української освіти і до широкомасштабного вторгнення було багато проблем, і ми їх чудово з вами знаємо. Це і слабкий контроль набутих компетентностей, можливо, недофінансування освіти, відірваність підготовки від реальних потреб ринку праці, погана співпраця з стейкхолдерами – все це було. Але додавалися й нові проблеми. Вони помножилися на складну економічну ситуацію, на проблеми, викликані внутрішньою і зовнішньою міграцією, велика кількість учасників освітнього процесу, як викладачів, так і студентів, залишили країну, залишили свої домівки, не мають належних умов навіть для проживання і подальшої роботи. Все це лише примножило наші проблеми. Але ми мусимо рухатися далі, тому Національне агентство в ці часи продовжило роботу і запропонувало зміни до законодавства. Нами були запропоновані зміни до закону про освіту, до закону України про вищу освіту, і запропоновано новий проект закону про академічну доброчесність, а також розроблено нове тимчасове положення про акредитацію в умовах військового стану. На нашу думку, ці зміни можуть допомогти гнучко реагувати на ті виклики, які є зараз, які постають перед нами, допоможуть більш гнучко Національному агентству працювати з системами зовнішнього забезпечення освіти, але разом з тим, саме головне, вони направлені на подальшу інтеграцію України до спільного європейського освітнього простору, яке ми не можемо зупиняти. Декілька слів я зупинюся на положенні про акредитацію в умовах військового стану. Воно для нас надзвичайно важливе. Які новели ми запропонували, і дякуючи спільній роботі і консультаціям і з народними депутатами, і з командою Міністерства освіти, головними такими рішеннями, які будуть цікаві, я думаю, багатьом освітянами, що заклади вищої освіти самі зможуть вибирати процедуру, за якою вони хочуть пройти акредитацію. Це може бути повна процедура, може бути спрощена процедура, в залежності від тих умов і їхніх прагнень, де, в яких умовах перебуває зараз заклад, наскільки він близький до зони бойових дій, яка економічна в нього ситуація, яка кадрова ситуація. Але ми хочемо дати можливість в цих складних умовах усім пройти ці процедури, звичайно, при дотриманні належних кроків і необхідних дій. Ми пропонуємо суттєво зменшити вартість акредитації, розуміючи складний матеріальний стан, і що гроші в країні зараз мають бути спрямовані виключно на оборону. Разом з тим були вдосконалені і інші процедури в процесі акредитації. За роки акредитації було багато звернень стейкхолдерів, університетів, ради ректорів. Ми намагалися врахувати ці пропозиції і сподіваємось, найближчим часом буде завершена процедура затвердження цього положення, і ми зможемо разом з вами з ним працювати в наступному сезоні. Неймовірним важливим кроком в подальшій покращенні якості вищої освіти в Україні в цілому є наш рух до Європи, імплементація стандартів європейського освітнього простору. Тому наша команда продовжила роботу з міжнародними стейкхолдерами, з міжнародними агентствами. За ці місяці, особливо в перші тижні, ми отримали десятки листів від агентств із співчуттям, словами підтримки. На кожен з них ми відповідали проханням допомогти конкретним університетам, започаткувати спільні освітні програми, але разом з тим закликом припинити будь-яку співпрацю з російськими партнерами, які могли бути в цих об'єднань чи в цих агентств. І ми досягли своїх успіхів. Ми зробили три великих звернення, які розіслали всім агентствам, відомим нам по всьому світу, з проханням припинити співпрацю з росіянами. Внаслідок цього в березні одна з найповажніших агентств – це МАКА –
зупинила, вибачте, не агентство, а об'єднання агентств, зупинила свою співпрацю з Російською Федерацією, виключивши всі російські агентства свого переліку. Що це значить по факту? Що російські акредитації не будуть визнаватися європейськими партнерами. Їхні дипломи не матимуть автоматичного визнання європейськими колегами. Європейська асоціація студентів виключила 14 російських студентських організацій. Питання щодо зупинення членства російських агентств в об'єднанні Сенка буде розглядатися в вересні, і наші представники будуть мати там чітку і однозначну позицію про необхідність припинення цієї співпраці. Тобто ми продовжуємо і освітянський фронт політичного тиску на росіян в усіх можливих аспектах. Важливим моментом, на якому я б хотів зупинитися, це конференція, міжнародна велика конференція, форум, яка відбулася 24 травня. Вона називалася «Забезпечення якості вищої освіти в умовах війни», на якій Україна була представлена спільною командою Комітету Верховної Ради, Міністерства освіти і Національного агентства, де ми всі однозначно заявили про прагнення України подальше інтегруватися в спільний європейський освітній простор, оприлюднили план спільних дій і зобов'язань України і звернулися до агентств підтримати українців у імплементації і входження Національного агентства забезпечення якості вищої освіти України до ЕНКВІ. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб українські дипломи легше, простіше визнавалися в спільному європейському освітньому просторі. Це підніме наше котування на ринку освітніх послуг світу. Для нас це дуже важливі кроки, і ми подальше працюємо над цим. Все, що я сказав зараз, направлено на одну єдину мету. Ми повинні зберегти тяглість процесів забезпечення якості вищої освіти в умовах воєнного стану. Українські університети за ці декілька років вже вибудували системи внутрішнього забезпечення якості. Вони різні. Десь вони дуже успішні, десь вони посередні, десь вони потребують дуже сильного вдосконалення. Але вони є. Більшість українських університетів зрозуміли, наскільки є важливим реальне опитування студентів, робота з стейкхолдерами, робота з радами роботодавців, робота з вдосконалення освітніх програм. Не формальна, не на папері, а реальна. Українські університети одні з останніх почали цю роботу порівняно з європейськими колегами. Але за ці декілька років динаміка цього питання показує, що ми вже наздогнали європейських колег. І я впевнений, що це має слугувати тим фундаментом, за яким ми вступимо у спільний європейський освітній простір ще більш глибше. Хотів би завершити свій виступ оцією фразою на екрані, я її вже казав. Зберегти процес внутрішнього забезпечення якості вищої освіти є нашою спільною задачою. Її не втілить ні Міністерство освіти, ні комітет, ні Національна агенція, ні жоден університет. Це має бути спільний рух, це має бути спільна синергія, пошуки спільних рішень, відсівання поганих практик і, звичайно, акумулювання нашого потенціалу на рух вперед. Я впевнений, що після перемоги якість української освіти виросте значно, і ми займемо гідний стан у спільноті європейських університетів. Перемоги нам всім. Дякую, колеги. Дякую, Андрій Петрович. Як завжди, якісно. Шановні друзі, колеги, хотів би надати слово Віктору Петровичу Коржу. Сьогодні він нам розповість про виклики та перспективи розвитку такої невід'ємної частини студентського життя, як студентський спорт та національне патріотичне виховання. Прошу, Віктор Петрович. Шановні колеги, шановні учасники конференції, для мене велика честь і приємність бути запрошеним на цей захід і вітати вас від імені Національного олімпійського комітету та безпосередньо спортивної, найбільш відомої спортивної асоціації нашої держави, товариства «Динамо». Я дійсно погоджуюсь з тим, що учнівський і студентський спорт стали невід'ємною частиною олімпійського руху України і також стверджують Україну як одну з найзагальновідоміших спортивних держав світу. Сьогодні всесвітні європейські учнівські і студентські змагання стали школою майбутніх чемпіонів світу і майбутніх олімпійських чемпіонів. Це всім відомо. І я щиро дякую Міністерству освіти і науки за його зусилля в підтримці цього важливого напрямку. Ми з вами всі прекрасно розуміємо, що дітям, молоді потрібні куміри, потрібні позитивні приклади для того, щоб рухатися, розвиватися в правильному напрямку.
Слід сьогодні констатувати, на жаль, що добре відоме нам гасло «Спорт поза політикою» сьогодні не працює. І сьогодні намагання продовжити свою участь у міжнародному спортивному співтоваристві спортсменів Білорусі і Росії повністю суперечить ідеалам Олімпійської хартії, якою ми всі керуємося. І я дякую всім установам державним, керівництву держави Україна і нашим міжнародним партнерам, європейським партнерам за те, що вони роблять це необхідне для того, щоб їх відсторонити від чистого, сучасного олімпійського спорту. Мабуть, не всі знають, що частина наших всесвітньо відомих спортсменів призупинили свою спортивну діяльність і пішли до лав Збройних сил України, Національної гвардії. Серед них є поранені і, на жаль, навіть є загиблі. Тому говорити сьогодні ще раз про важливість спорту, про важливість військово-патріотичного виховання абсолютно актуально, абсолютно на часі. Ми знаходимося у стані війни. Збільшується небезпека для не тільки України, а для Європи і для всього світу. Все більшої активності набирає питання негайного відновлення повноцінного процесу національно-патріотичного та військового виховання і підвищення рівня фізичної і початкової військової підготовки нашої молоді. Допризовна підготовка має бути складовою частиною визначеної державної системи освіти вищих професійних, технічних, загальноосвітніх навчальних закладів. Отже, знання і вміння з військово-патріотичного фізичного виховання основ початкової військової підготовки, здобуті молоддю, дадуть їй змогу швидше і успішніше адаптуватись в армійському середовищі, допоможуть виробити почуття колективізму, допомоги і взаємовиручки, поваги до історичної спадщини, а також зміцнити фізично, духовно, стати справжніми патріотами, готовими захищати свою вітчизну. Я хотів би зробити наголос на тому, колеги, що нормативна правова і законодавча база в тих питаннях, які я зараз порушую, вона практично сформована. Є стратегія військово-патріотичного виховання, концепція його. Є створений державний орган, державний центр військово-патріотичного виховання з величезним планом заходів. Я думаю, що одним з останніх кроків формування нормативної бази є прийнятий в першому читанні закон про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Там повноцінно представлений цей напрямок, про який ми зараз з вами говоримо. Але я думаю, що нам всі ці державні акти треба наповнювати конкретним змістом і разом із спортивною громадськістю реалізовувати їх в установленому порядку. Я хотів би на завершення сказати, що тільки товариство «Динамо» має в своєму розпорядженні біля 200 спортивних споруд, 18 баз олімпійської підготовки, порядка 15 стрілецьких комплексів, універсальних спортивних залів, майданчиків і таке інше. В товаристві працюють більше 200 тренерів надзвичайно високої кваліфікації, які готують не тільки чемпіонів світу, олімпійських чемпіонів, а щодня працюють з дітьми. Ми запропонували і ми готуємо сьогодні, пропонуємо вам план заходів, спільні програми, які я хотів би, користуючись нагодою, запропонувати до міністерства, до, зокрема, обласних управлінь освіти щодо конкретних дій в реалізації цих питань. У нас готові ці документи, ми подаємо вам руку і готові разом зробити все можливе для того, щоб дійсно наші діти виховались в правильному напрямку, були патріотами, були готові в будь-яку хвилину встати на захист своєї вітчизни. Я дякую вам за увагу і сподіваюся на нашу плідну подальшу співпрацю. Дякую, Віктор Петрович, дякую вам за ваші пропозиції, ми їх обов'язково врахуємо, адже зараз ми формуємо нові компетентності, які стосуються питань захисту вітчизни, і змінюємо і навчальні програми і в середній школі, і будемо змінювати їх і в вищій школі, для того, щоб наші діти мали практичні навички, знання та вміння щодо
і розмінування, і поводження з вибухонебезпечними предметами, і надання першої медичної домедичної допомоги, тобто тактичної медицини. На жаль, нам треба ці навички, і ваша допомога нам буде дуже потрібна в цьому питанні. Щиро вам вдячний. У моїх колег все для цього є, матеріально-технічна база, і фахівці, і відповідний інвентар. Ми будемо деталізовувати все необхідне. Так що я ще раз дякую. Дякуємо. І хочу передати слово сьогодні Максиму Георгійовичу Луцькому, ректору Національного авіаційного університету. Перепрошую, Максиму Георгійовичу, господаря сьогоднішньої площадки. Дякую, Андрій Олександрович, шановна Юлія Миколаївна, шановні колеги, доброго дня. Враховуючи брак часу, буду говорити максимально коротко. Дійсно, війна змінила наше життя. Змінила наше життя, і це треба визнавати. Страшно уявити, що ми з вами втрачаємо один навчальний заклад в день. Коли я працював з Віктором Петровичем в Київській міській державній адміністрації головою, ми завжди відвідували всі відкриття навчальних закладів. І для Києва було супер, якщо ми відкривали дві школи та два дитячих садочка нові. А ми сьогодні втрачаємо один в день. І можна лише уявити, які кошти будуть потрібні для відбудови. Але, як правильно Андрій Олександрович каже, все відбудуємо і будемо жити і працювати. Сьогодні є величезна проблема у вищих навчальних закладів. Це переміщені тимчасово вищі навчальні заклади, окуповані території. І хочу подякувати нашому міністру освіти і науки Сергію Миколаївичу Шкаряту, заступникам міністра, депутатам, особливо Юлії Миколаївні, що ви відвідуєте регіони і дивитесь, тому що читати новини і бачити своїми очима – це дві різні речі. І я вважаю це дуже корисним, тому що люди, які знаходяться в Харкові, наші вищі навчальні заклади, в Чернігові, вони потребують не тільки підтримки, там, а навіть фізично приїхати підтримати, що це все буде змінено. Це дуже важливо. Страшно дивитись, коли сотні людей на вулиці готують собі їжу. Страшно дивитись на це. Але це відбувається в нашому житті, відбувається зараз. Тому відвідувати, навіть психологічно підтримати людей – це дуже серйозна робота, я вам дуже вдячний. Мав можливість теж бути в Харкові, і в Одесі, і в Миколаєві, і в інших містах. Ну, як ректору, як господарнику, мені страшно дивитися на ті речі. Одна проблема – переміщення. Друга проблема – це, якщо подивитися, там Каразіна, гуртожитків нема, корпуси розбиті. Але люди все одно зранку йдуть на роботу і працюють. Те саме відбувається і в Миколаєві. Якщо говорити про наші університети, то, звичайно, ми більш підготовлені, у нас і цілі гуртожитки, і корпуси, слава Богу, поки що. Сподіваємося, що це так і буде. І маємо підставити плече саме тим вищим навчальним закладам, які перебувають в стані або окупованих територій, або розбомблені. Якщо говорити про Національний авіаційний університет, ми повністю готові, ми 22-го серпня починаємо навчальний процес, 2, 3, 4 курс. Всі викладачі виходять на роботу, але ми забезпечимо змішану форму. Це буде одна зміна, дві зміни, в залежності від кількості студентів, які виявить бажання офлайн, онлайн. Ми будемо поважати їх точку зору. І, звичайно, будемо робити все для того, щоб допомагати нашим колегам. Тому Андрій Олександрович, Юрій Миколаївна, ми готові, і ми українці, ми унікальна нація, і ми потребуємо всі виклики часу, які будуть до нас. Тому дякую за те, що провели такий захід, і вітаю всіх колег, це буде Україна. Можна я прокоментую коротко, Максиме Георгійовичу, я... Ось ви таку тільки що важливу річ сказали. Я хочу заакцентувати на цьому увагу, звернутися до інших, можливо, ректорів, які нас дивляться. Зараз дуже складний час, і наше основне завдання – розуміти те, що ми повинні забезпечити можливість доступу до вищої освіти всім нашим студентам і абітурієнтам, де б вони не знаходились, на тимчасово окупованій території, за кордоном або за місцем свого проживання. Ми повинні сьогодні, як би це не було складно, бути максимально гнучкими,
Тому і дуже цінно те, що робите ви, те, що роблять більшість, переважна більшість наших університетів, забезпечують можливість студентам навчатися в тій формі, в якій вони мають сьогодні можливість або навіть бажання. Да? Тому що якщо є запит в когось навчатися дистанційно, він повинен його отримати. Якщо є запит навчатися офлайн, він повинен його отримати. Таким чином ми збережемо наш інтелектуальний потенціал, оскільки якщо ми будемо, це складно, я розумію, це складно дуже, але це те, що ми повинні робити сьогодні для майбутнього нашої країни. Це не просто красиві слова. Кожен студент – це наше майбутнє. І якщо в когось не буде можливості отримати доступ, не буде дистанційки або не буде офлайну, ми будемо втрачати. Звичайно, мова йде тільки про ті ситуації, де це дозволяє, там, де офлайн, де дозволяє безпекова ситуація. Тому дякую всім тим закладам вищої освіти, хто попрацював, працює зараз і надає можливість студентам навчатися в тій формі, яку вони обирають. І ми повинні бути готові до того, що вони будуть змінювати свої, в них буде змінюватися ситуація. Хтось зараз вийде на офлайн, потім перейде на дистанційку, та ж сама ситуація в наших школах. Да, так воно буде. І ми повинні бути до цього готовими. І дякую всім тим, хто працює сьогодні в цьому напрямку. Дякую, Юлія Миколаївна, шановні колеги. Дякую всім за чудові виступи. Ми вже працюємо протягом години. Відповідно, у нашому чаті є велика кількість запитань, але не лише запитань, а пропозицій, які ми обов'язково відпрацюємо. Там є пропозиції до зміни до деяких постанов Кабінету міністрів України. Я думаю, що можна поступити таким чином. Ми будемо офіційно брати ці питання та ці пропозиції як запит на публічну інформацію. Ми разом з колегами в міністерстві їх опрацюємо і найближчі дні, відповідно до чинного законодавства, всім надамо ґрунтовну відповідь щодо того, тієї чи іншої проблеми, тієї чи іншої проблематики або тієї чи іншої пропозиції. Шановні колеги, дякуючи вам, кожному з вас, за те, що взяли участь в сьогоднішній панелі, я хотів би ще в першу чергу подякувати вищому політичному керівництву держави за їх мужність, за те, що вони роблять для України. І окремо хочу подякувати всім освітянам нашим, які вистояли, які показали свою мужність, які показали, що сфера освіти України є сталою, вона є інноваційною, і сфера освіти України забезпечить функціонування, ну, вже після Збройних сил, на жаль, але зможе забезпечити функціонування подальше України як держави, як і українців як нації. Якщо можна, якщо ви хочете сказати ще декілька слів до наших колег, то запрошую до слова. Дякую вам. Так, я дуже коротко скористуюся такою можливістю, що ми тут зараз з вами об'єднані на такому заході освітньому. І дійсно, в продовження слів Андрія Олександровича сказати, що зараз Збройні Сили з зброєю в руках, ціною своїх життів, захищають нас для того, щоб ми тут з вами могли працювати. У нас у кожного свій фронт. І освітяни українські наші всі, це вами пишається весь світ. Я була у великій кількості різних відряджень, і всі завжди казали мені про те, що ми не можемо зрозуміти, як система освіти, невже система освіти не зупинилася, невже, хоча б тимчасово, ніхто не вірив за кордоном, що таке може бути, що система освіти буде працювати під час такої відкритої агресії, коли йдуть ракетні обстріли, коли гинуть люди, але все одно освіта працює. Тому нас дійсно дуже мужня така сфера. Я дякую кожному з вас. Хочу сказати, що війна закінчиться скоро. Ми вистоїмо всі і допомагаємо один одному, підтримуємо один одному, тому що саме в єдності наша сила. Дякую. Андрій Петрович. Дякую, колеги. Я б хотів дуже коротко подякувати людям, які мало ймовірно дивляться цей ефір, але я сподіваюся, що їм хтось передасть. Це всім хлопцям і дівчатам, які зараз в лавах Збройних сил, в Національній гвардії, в добровольських батальйонах, в силах тероборони, життям яких змушена жертвувати українська нація для того, щоб могли розвиватися
мирні напрямки життя. Про це вже сказав пан Андрій, пані Юлія, але мені здається, про це не потрібно наголошувати раз за разом. Дякуємо всім, дякуємо за те, що ви даєте нам можливість працювати. Дякуйте, що з кожною хвилиною наближаєте спільну нашу перемогу. Дякуємо велике. Дякую, Андрію Петровичу. Шановні друзі, шановні колеги, давайте ще трошки хвилиночку. Максим Георгійович, прошу вас. Я хотів би ще додати два слова з приводу того, що багато чого залежить саме від нас. В четвер минулий я був на Чернігівщині і відвідав школу, одну школу, звичайну школу. Там працює 47 вчителів і там 5-7 чоловіків, які там займаються господарчими питаннями. Такої красивої території, з бомбосховищем, з квітами, я не бачив. Я запитався, хто за це все платить. Говорить, яке платять? Ми тільки семена купили, а все робимо своїми руками. Тому ми, як флешмоб, як хоче, можемо назвати, ми теж будемо своїм колективом наводити лад на території. І це все в наших силах. Це все в наших силах. Головне – бажання. Міністр. Шановні колеги, хотів би представити вам, до нас доєднався міністр освіти і науки України Сергій Миколаївич Карл. Доброго дня, дорогі освітяни, дорогі колеги. Для мене це вже сьогодні третя локація. Радий вітати всіх. Нагадую, що у нас сьогодні запущений флешмоб «Повертаємось на навчання». В принципі, бажаю всім, щоб цей був перший і останній початок нового навчального року під час війни. Всім нам миру, всім нам перемоги, всім нам безпечного навчання. Адже на сьогодні вища освіта, вона в пріоритеті. Вища освіта випускає в економіку фахівців, на яких сьогодні вся Україна орієнтується щодо процесу майбутнього відновлення. Вища освіта сьогодні, як флагман, показує нам всім, який пріоритет спеціальностей майбутнього мають обрати українці для того, щоб відновити цю державу. Вища освіта сьогодні надає всі можливості дітям, навіть яким абітурієнтам, першокурсникам, всім тим, хто навіть знаходиться поза межами, вимушений був знаходитись поза межами території України, але виявив бажання майже в 40 містах країн усього світу здати національний мультипредметний тест і вступити до закладів вищої освіти України. Ми очікуємо додаткову і спеціальну сесію. Ми проводимо сьогодні додаткову, і буде ще у нас спеціальна сесія по вступу до магістратури. Ми активно готуємось спільно з Національним агентством з питань якості освіти щодо підтримки тих професійних провідних програм, які започатковані як професії майбутнього, як спеціальності майбутнього для закладів вищої освіти України. Ми активно з провідними університетами вчора провели спілку ректорів, на якій прийняті надважливіші рішення, які тільки покращать нашу з вами освіту. Разом з Комітетом Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, разом з підкомітетом вищої освіти, з Юлією Миколаївною, сьогодні вже від Міністерства освіти і науки надісланий лист до інших центральних органів виконавчої влади щодо перетину кордонів студентами. На сьогодні робиться ціла низка заходів, які дозволять нам з вами сформувати вищу освіту таку, яку ми прагнемо для достойного розвитку нашої держави. Повертаємось до навчання. Навчання в безпечних умовах. І сьогодні більшість закладів вищої освіти автономні, але спроможні забезпечити освітній процес, принаймні в змішаному навчанні. Там, де буде відбуватися соціалізація.
де студенти зможуть спілкуватися вільно один з одним, де студенти відновлять професійне спілкування з професорами і доцентами, де буде професійний обмін думками навіть між колегами, що теж є досить таким цінним в умовах постковідної і воєнної доби. Дякую всім, бажаю успіхів, бажаю плідної роботи на нашій серпневій конференції і найкраще побажання всім. Повертаємось до навчання. Дякуємо, Сергію Миколаївичу, дуже радий, що ви до нас приєдналися з повагою. Шановні друзі, шановні колеги, наразі будемо закінчувати нашу секцію. Дякую всім, хто підключився. Дякую всім, хто взяв участь в обговоренні, де задав нам питання та надав свої пропозиції. Гарного вам всім дня і повертаємося до навчання. Повертаємось до навчання.